Всім привіт, ви на каналі VSUO, з вами В'ячеслав, і я продовжую проходити Darkest Dungeon 2. І в цій пітьмі ми направляємося в новий похід. Де ми зустрічаємо Вівтар Надії. Вівтар Надії. У кожному поході ви отримуєте свічки надії. Їх можна використовувати на вівтарі, щоб відкривати нові класи, предмети, вихованців тощо. Перший візит ви маєте відвідати поля праці. Поля праці. Що ж вони таке? Тут ви можете розблокувати більше дрібничок, предметів бою та трактиру, а також аксесуарів диліжанса для майбутніх походів. Дуже важливо продовжувати відкривати предмети, тому витрачайте свічки за будь-якої можливості. Кожний предмет, відкритий на цьому вівтарі, також одразу потрапляє до вашого вівтаря інвентаря. І йому можна використовувати в поточному поході. Так, ми можемо отримати дрібничок, предметів бою, аксесуарів диліжанса або предметів трактиру. Ну, спробуємо аксесуар диліжанса. Довгоочікуване відкриття в науці виживання. І ми навіть отримали кілька досягнень. Карта храмів. Аксесуар диліжанса. Для розвідки. Плюс 100% шансу розвідати святилище. Аксесуари диліжанса можна назвати дрібничками для вашого диліжанса. Тобто такими собі посилюючими предметами. Вони забезпечують цінні можливості і бонуси. Їх можна встановити або зняти лише в каретній майстерні, яка є біля кожного трактиру. Кількість комірок для аксесуарів диліжанса обмежено. Додаткові комірки можна відкрити на вівтарі надії. Вівтарі надії — це, так би мовити, один із ключових наших предметів. Ну, ще спробуємо якийсь предмет для трактиру отримати. Трави для загоювання ран. Ліки. Плюс 10% здоров'я при лікуванні в дорозі до наступного трактиру і плюс 20% здоров'я, що відновлюється від навичок, до наступного трактиру. Тимчасовий баф на одне проходження, напевно. Так, у нас ще дві свічки є. Щось цікаве. Напевно, я візьму ще один аксесуар диліжансу. Їх цілих 30 штук потрібно відкрити. Хоча, можливо, кілька дрібничок, щоб посилити наших героїв. Знак спокою. Незабутня дрібничка. Отримує, коли хтось влучає по самому герою. Якщо ціль щось має 3 бонуса, плюс 2 хп відновлює, напевно. Отримує, коли чинить опір. Отримує кілька позитивних бафів, коли по нас влучають. Нові знаряддя допоможуть з'ясувати, на що світ хворий, і впоратися з його недугою. Міцні кайдани. Заморська дрібничка. Накладає дебаф, коли влучає по цілі, і отримує, коли хтось не влучає по самому герою. Якийсь баф. Отже, і направляємося далі в дорогу. Знов у вир, на пошуки надії, що ще залишилась. Така місцина доволі темна, незрозуміло навіть де дорога. Світло в нас потихеньку зменшується. Настав час подивитися в обличчя невдачам або стати їхньою жертвою. І виберіть сповідання, заперечення. Ви таїлися у своєму хиткому запереченні занадто довго. Новий похід. Пам'ятаю нашу першу зустріч на сходах університету. Товариське рукостискання, яке занапастить нас обох. Ваші проникливі питання на моїх лекціях змушували замислитися. І я у вас побачив щось на кшталт спорідненої душі. Незважаючи на різницю у віці і статусі, ми поділяли гарячу любов до археології, фольклору і, звичайно ж, до окультизму. З
зловісні спогади. Роздоріжжя, світло ліхтаря і віра в допомогу, що може прийти. І ми знову ж вибираємо наших персонажів. More devastating than the horrors of 100 campaigns. І знову нас чекає долина. The flame. Тремтиве, священне полум'я. Остання надія для всіх нас. Напевно, варто оглянути легенду міту. Адже їх доволі багато зустрічалося вже нам по грі, і потрібно знати, бути готовим до того, що на нас чекає. Позитивні мітки, відбиття, наприклад, контратакуватиме, якщо під час наступної атаки буде завдано шкоди. Може ухилятися, але більше мене цікавить ось ці дебафи. Заціпеніння відкладає наступний хід на кінець раунду, перетворюється на оглушення, коли накопичено. Оглушення втрачає наступну дію. Ну, сліпота знижує ймовірність потрапляння. Слабкість зменшує шкоду. Вразливість отримує плюс 50% шкоду від наступного удару. Вибрана ціль отримує плюс 30% шкоди під час атак гостроокого Баррета. Тобто це або дебаф якогось боса, або баф нашого одного з майбутніх героїв. Глузування змушує ворогів атакувати цю ціль, якщо це можливо. Це для танків дуже позитивно. Капкан не може переміщуватися або бути переміщеним. Виснаження. Мінус 33% шкоди і мінус 3 швидкості за кожну мітку виснаження. Діє до кінця бою. Потужний ефект. Комбо. Спрацюють додаткові ефекти навичок, якщо вибрати як ці. Влада над вогнем. Так, накладає вогонь, так би мовити, на противників. Консекрація світла дає герою на цій позиції на початку ходу баф сили плюс 50% шкоди від наступної атаки. Не додається до інших консекрацій. Ще сильніший баф світла, баф захисту. Спритність, скритність. Цей дебаф проскакував у цій грабіжниці. Вороги не можуть застосувати більшість навичок проти цієї цілі, якщо є інші цілі. Тобто такий собі можливість уникнути шкоди по певному персонажу, який, наприклад, уже пошкоджений, або ви не хочете, щоб його атакували, а атакували вашого танка, наприклад. Так, і купка ще якихось посилених, напевно, ефектів. Надсила підсилює певні навички, шанс 33% на кожну мітку вогню на початку кожного раунду. Посилює певні навички. Віра дозволяє вдатися до дієвої навички, корм є іншою їжею для інших чуможерів, о господи. Благодать дозволяє вдатися до кількох дієвих навичок. Служіння вихваляє немовні космічні сили. Схоже, це якісь дуже специфічні бафи, котрі, може, будуть накладатися певними босами. Ну що ж, відправляємося далі. На дальньому березі струмка пориви вітру ще сильніші. Я ось ці. You see, even your valley is not immune to the spreading. Бачите, навіть долина не захищена від скверни, що поширюється. Шмерть. Так, очки загартування. Ми їх отримали в цьому бою. У більшості випадків очки загартування можна отримати за перемогу в бою.
Кожне очко дає можливість покращити одну навичку героя, коли ви перебуваєте в трактирі. Тобто це така собі не то валюта, не то очки здібності. Are you shaken? Ви вражені? На вас і не таке чекає. Навіщо було робити таку дорогу? Так. Щось нам відкрилось, якась можливість, але я не зміг її прочитати, бо вилізло меню. Так рано, трактир. Може послабити пильність? Можете послабити пильність. Тут безпечно. Маємо можливість знаряддя гартування, тобто покращити навички наших героїв доступних. Поліпшені навички. До кожної навички героя можна застосувати одне поліпшення. Ага, зрозуміло. Тобто ми не можемо замаксити, наприклад, якесь одну здібність у героя, щоб вона там була ультрамаксимальна. Для цього утримувати потрібно клавішу. Так, для поліпшення однієї навички витрачається одне очко за гартування. Поліпшені навички можуть дати вражаючі результати. Витрачайте очки розумно, вони діляться на всю групу. Це ось здібність має додаткову умову. Так, ще маємо каретну майстерню. Кожне поліпшення – нова зміна в рівнянні вашої долі. І ми можемо перетягнути сюди карту храмів. На диліжанс і вперед. Від походу на гору ніхто не відмовлявся. А нам, як ціль всієї гри, нам потрібно дістатися до тієї зловісної гори, що ми бачимо вдалині, і там здолати таки, сподіваюсь, назавжди це древнє потойбічне зло. Так. Що за чорна лавка? Простий товар. Але за чесною ціною. Тобто ми можемо щось... У чорній лавці є обмежена кількість запасів, які можна придбати за реліквії або здобищі. Аби щиці. Натисніть на предмет, щоб його придбати. Товари з асортименту чорної лавки змінюються кожного разу, коли відвідуєте трактир. Ну і кретну майстерню ми вже побачили. Променисте полум'я. Плюс 10% опору смерті і мінус 25% витрати полум'я в дорозі. Воно в нас уже є. A sound investment in roads yet untraveled. Розумне вкладення в майбутні подорожі. А воно або було доступне нам безкоштовно, щоб ми його одразу змогли. Так. Ведмежий капкан. Це, так мовити, я так думаю, це цілі, тобто цілі, це розхідні предмети, котрі ми можемо давати нашим персонажам для використання в бою. Також предмети трактиру. Слизовик, плюс 10% максимального здоров'я, за 52 реліквії, за 4 реліквії. Їх можна купити кілька. Припорка від кровотечі, дасть нам опір до кровотечі. Ну, це, скоріше за все, потрібно буде вже далі в наших походах, коли ми будемо бачити якихось спеціалізованих монстрів, котрі, наприклад, накладають багато кровотечі. Ні. Так, а це дрібнички, котрі можна надавати нашим персонажам. Наприклад, опір до вогню, плюс 5 крита, але мінус 15 здоров'я, що відновлюється від навичок. Тобто, як бачите, практично всі дрібнички мають негативні сторони. Крім талісману гостроти, котрий дає лише позитивний бонус, плюс 20% шкоди. Але для нього потрібно трошки накопичити аби щит. Так.
І нам потрібно, я думаю, потрібно наших героїв екіпірувати цими дрібничками, а то вони в мене як бомжики ходять. Так. Ну і здається все. Що ж можемо вибирати далі шлях? Дощ, вогонь і глини знов. Чи можна десь сховатися від цього божевілля? І у нас, так би мовити, роздоріжжя. Після цього трактиру ми можемо вибрати, куди направитися далі. Наприклад, в пограддя, де ми отримаємо 3 свічки надії. Але це, між іншим, одна із ключових наших валют. Або в Чорнолісся, де 5 свічок надії отримаємо, і, скоріш за все, там будуть більш потужні противники. Окопи й намети, лінія фронту на війні, яка так і не була розпочата. Ну, переночувати, а потім вирушити в дорогу. Так. Вибір регіону. Перш ніж вирушити з трактиру, ви маєте вибрати, у який регіон їхати, що ми тільки що і зробили. У кожному регіоні на вас чекають свої випробування і вороги. Пошкодження деяких регіонів потребує проходження деяких регіонів потребує ретельнішої підготовки. Вибір регіону. Для кожного регіону визначаються свої умови і мета. Умови вказують на те, якими особливими якостями він характеризується в цей момент. Мета – це можливе досягнення. Якщо ви досягнете мети, то отримаєте винагороду, яка з'явиться під час наступного відвідування трактиру. Що ж, в Чорнолісся. За межами долини дорога стає складнішою. Щоб дізнатися, що чекає на вас попереду, натисніть клавішу мінікарти. На мінікарті показано всю відому вам частину дороги. Зупинки, які можна відвідати, позначаються відповідними значками. Якщо зупинка розвідана, відома, тобто, значок покаже, що саме там є. Місця нерозвіданих зупинок позначаються знаком питання. Ваша група має базовий шанс розвідати кожну зупинку в новому регіоні. Різні аксесуари діліжанса підвищують шанс успішно здійснити таку розвідку. Також шукайте дозорні вежі, вони дозволяють відкрити всі нерозвідані зупинки в регіоні. Предмети на дорозі. На дорозі можна знайти корисні припаси. Щоб їх здобути, проїжджайте крізь перешкоди. Не бійтеся, діліжанс і не таке витримає, хоча його потім потрібно буде ремонтувати. Спокій – єдина нагорода у війні. Так, ми маємо з'ясувати, як саме цей світ поринув у таку темряву. Отже, нас чекає доволі довга дорога. Ми ось тут. Нам кілька буде протистояти розвилка ціла і доволі багато випробувань до наступного трактиру. Оу. Так, огида зростає. The loathing whispers. Нам що? Так. Ага. Не зовсім зрозуміло, куди ми рухаємося. А. Нас, так би мовити. Я чомусь, здається, направився наліво, але пішов направо. Так, покинута застава. Заблуканий батальйон. Так, рухатимося швидше, уникнемо неприємностей. Час пролити кров.
Світло полум'я показало, якими слабкими вони можуть бути. Ну, подивимося, що це нам взагалі стропилося. Кожен регіон аж кишить монстрами. Ви зустрічатиметься з ними в сутичках. Якщо ви здобудете перемогу, то отримаєте загартування і скарби, які можуть зробити ваших героїв ще сильнішими. Також перемога в сутичках послаблює огиду. Боротьба зі злом – завдання не з легких, але якщо ви уникатимете всіх сутичок, врешті-решт виявиться, що ваша група погано підготовлена до походу на гору. Тобто завжди актуальний вибір у roguelike іграх. Ви можете піти битися з якимось противником, постраждати від цього і отже трошки слабшим прийти до фінального боса. Або ж оминати всі свої перешкоди і прийти зовсім слабким до боса. Ну, у поході вам зустрінуться інші зупинки. Згодом ви дізнаєтесь про особливості кожної з них. Ну, от я хочу вибрати нашої розбійниці. Варіон. Нам все одно потрібно битися з ними. З цим заблукалим легіоном. Так, у них дебаф, сліпота, не влучить під час наступної атаки своєї. Єпископ, детально спостерігайте і знайдете слабкі сторони. Дозволяє вдатися до кількох дійових навичок, ну і має зараз дебаф. Поки що ніякі здібності їх не розкриті, отже ми їх зустріли вперше. Excellent work. Чудова робота. Одразу пів хп йому знесли. Прекрасно. Так, осліплюючий газ. Ну і твердиню, наприклад. Ми можемо бафнути одного із наших персоналів. Суд над негідними. Так, не може отримати ухиляння на 2 роунди, це означає. Так, отруїли єпископа, а ні, не змогли отруїти в нього, напевно, достатній опір. Нам завдають гнилого удару. І ще одного. Як бачите, коли нам завдали удару, баф захисту із наших персонажів спав, котрий давав воїн. Що ж нам вибрати? Наприклад, бафнутися, щоб далі нанести посилений удар. Навіть цього разу він не отримав отрути. Так, схоже, нашого персонажа трошки пробили. Зараз підлікуємо його. Потрібно було її. Так. А, блокується станом. Я чомусь не можу підлікувати. Добре, використаємо баф на опір. Про всяк випадок. Як бачите, наші персонажі вже починають отримувати трохи шкоди. А отже, їх потрібно буде берегти. Так, наш розбійник отримав бонус до своєї свідомості. Так.
цей шлях не можна пройти без супутників. Нарешті я зміг полікувати. А тут один персонаж отримав трохи жаху. Я такий завжди прихильник оборонної тактики. Тобто я в першу чергу стараюся захистити своїх персонажів, а потім уже наносити шкоду. Тому не дивитися, тому що можливо хтось би зіграв більш атакувально, агресивно в цих випадках. І напевно більш концентрувально. Так. Потрібно грати, то старатись вирізати одних, одного персонажа, противника. Зійшається в могилу, повільне, але не відворотне. Доволі багато хп наш танк вже втратив. Оу. Нашого лікаря мало не прибили. Можливо, я навіть трошки зарано направився сюди. Так, цей повинен здохнути від трути далі. Цікаво, можливо, у них якийсь посилений опір отруті, хоча б 30 це небагато, можливо. Просто в мені нещастий. І як бачите, ще деякі здібності під час бою мають певну кількість. Немає часу вагатися. Мають певну кількість зарядів, тобто можливо вони будуть недоступні після того, як ми використаємо відповідно ці заряди. О, ага. Смерть нарешті. Так, ухилилась. Чудово. Ну, цей загинув від отрути, так. І очікувано було. Так. Думаю, тут уже варто добивати без зайвого оборонного посилення. Блискучий кидок. А, він отримав опір смерті. Тут ще варіант був такий, потрібно було, напевно, підлікуватися трошки. І я, напевно, дарма поліз у Чорнолісся. А, ну, то щось мене сильно пробивають. Огида вщухає. Ну, що ж, напевно, лікування в дорозі. У дорозі герої повільно відновлюють здоров'я. Лікування можна прискорити за допомогою деяких аксесуарів Дилижанса. Потрібно було застосувати тут травку. Якщо в героїв мало здоров'я, намагайтеся уникати боїв. Краще проїхати деякий час безпечним шляхом, щоб відновити більше очків здоров'я. Тримайтеся, о, ми кудись провалилися. Розбиті дороги, що ж це означає? Якщо ви проїдете розбитою дорогою, Дилижанс втратить одне очко коліс. Якщо очки коліс закінчаться, ви потрапите в засідку, і вам доведеться битися і терміново ремонтувати Дилижанс. Навіть наш Дилижанс. Поділишся фляшкою, вмираю від спраги. Наша розбійниця. Ой. Так, ну вони доволі повільно відновлюються. Дуже рано. Лабораторія Академіка. І нам потрібно, нагадує якийсь старий спогад із дитинства. Ми отримаємо плюс до моралі чи щось на кшталт цього. Що довше я дивлюся, то сильніше тремтить моя рука з ножем. Напевно виберу цей варіант. Так, лабораторія Академіка. Що ж це було таке?
Це покинуті місця, де проводилися дослідження. Різні дивні предмети та інші цікаві речі, які можна там знайти, високо ціняться. Колеса перекосилися, Diligence хитається, обережніше. Терміновий ремонт. Якщо Diligence потрапить у засідку через брак очок коліс або броні, почнеться бій з ворогами. Протягом кожного раунду один випадковий супутник має ремонтувати Diligence, через що він не може допомагати товаришам в бою. Додаткові негативні ефекти можуть виникати залежно від того, чи бракує очок коліс, чи брачок броні. Пришвидшитись, можливо. Оазис. Настав час помочити старі кістки. Але через це розбійник втратить у нас... Марна трата часу, ось що. Та ні. Ну, трошки до нього ставлення знизилося, але ми отримали 5 полум'я. І вже в нас достатньо. Невже від мого одягу завжди несло такими ліками? Так от, поки що стресу у нас не настільки багато, але... Оу. Я навіть не помітив, як натрапив на нову перешкоду. Хто ж це в нас такі? Бандити! Так. Звернення. Треба уважніше роздивитись цю тварюку, якою б огидною вона не була. І стрілець. Так, отже. Осліпляючий газ. Measure out your violence and apply. Знайте міру своєї сили, використовуйте її розумно. Сподіваюсь, ці не настільки опористі до отрути. Між іншим, у нашої розкрадачки вже доволі високий стрес. А тут ще й розбійники наносять кровотечу. Так, трошки захистимо нашу розкрадачку. Стрес. Крім очок здоров'я, герої також мають рівень стресу. Герої вирушають у похід без стресу, але через різні негаразди поступово стрес накопичується. Стрес не можна знизити за допомогою предметів бою, а можна знизити за допомогою предметів бою, предметів трактиру, навичок героїв тощо. Коли стрес збільшується, герой стає все більш дратівливим і зростає шанс, що інші складуть про нього негативну думку. Намагайтеся підтримувати стрес на низькому рівні, щоб зберігати гармонію в групі. Стрес можна знизити за допомогою предметів бою, наприклад, лауданума, предметів трактиру, бойових навичок тощо. Зрив. Якщо шкала стресу заповниться до кінця, у героя буде зрив. В інших героїв одразу погіршиться думка про героя, а його здоров'я знизиться. Якщо зрив вчасно не усунути, це може призвести до передчасного закінчення походу. Тобто доволі важлива навичка. Так, цей у нас оглушений став. Пропустив свій хід. Так, ну цього можна не добивати, він повинен на наступному кроці від отрути загинути. Так, підлікуємо. А чому я не можу підлікувати нашу розкрадачку? Співпраця – ключ до успіху. Можливо, навіть неправильно зробив, але чому я не можу лікувати? Не
нашу цю. Ну, добре, полікуємо танка. Знімемо з нього кровотечу. Ну, добре. Хай сама трошки то себе полікує. А, вона не лікує, вона дає собі бафи тільки. Ага, скоріше, схоже, цей пес дав баф захисту стрільцеві. Кого ж прибити? Haste and carelessness. Як бачите, не найкраще рішення було моє. Так, попереду строю можна наблизитися, отримати захист, скоріш за все. Миттєво добити цю дворнього. Так. Наш отримав, наш персонаж, наш танк отримав комбо-поінт. Тобто потрібно як можна скоріше добити цих противників, щоб вони не завдали йому смерті. Так, ну цим випадом я не дістану. А оцим зможу захиститися чи спробувати добити. Напевно доб'ю. Ось як це робиться. Хоч цю роботу найприємнішою не назвеш, вона шляхетна і потрібна. І ми отримали золочений череп. Дає плюс 20% опору стресу, смерті, але мінус 10% опору оглушення, здається. Їжу. Загартовані в боях воїни вирушили в бій, хід до Барлогу, щоб не дати Яресі спуститися з гори. Барлоги. Що це в нас таке? У постраждалих від зла регіонах у барлогах зазвичай ховаються дикі тварини. Вони можуть чинити запеклий опір, але їхні органи дуже цінуються в трактирах, адже завжди знайдуться ті, хто може якось використати будь-яку гедоту. Але ми трошки пошкоджені і навіть доволі великим рівнем стресу, тому я б хотів би уникнути від цього. Це ж звичайні тварини, ми їх перехитримо і подолаємо. Пітьма наближається, хіба є сенс так ризикувати? Тобто ми відходимо і збільшуємо свій рівень огиди. Безодня наступає нам на п'яте, ми маємо йти. Так. Система думок. Для виживання стежте за стосунками героїв. Гармонія в команді – це ключ до перемоги. Ті, хто сіє чвари, заздрить і ненавидять, навряд чи зможуть подолати неймовірні перепони, що виникають на шляху. Один із елементів нашого рольового відіграшу і партійної системи. Думки. У всіх героїв є власна думка, яка характеризує їхнє ставлення одне до одного. Чи то дружнє, чи то вороже. Воно впливає на те, які стосунки може склатися в наступному трактирі. Щоб переглянути інформацію про думки, відкрайте сторінку героя. Думка може змінюватися з різних причин. Одна з них – дії героїв під час бою. Перед кожною такою дією показується відповідний значок. Думки також можна поліпшити за допомогою предметів трактиру. Крім того, думка змінюється внаслідок прийняття сюжетних рішень, залежно від того, чи згодні герої з вибором. Нарешті сама подорож здатна змінити думку героїв про одне одного. На результат кожної взаємодії суттєво впливають ті чи інші риси. Ну, нарешті. Польовий лазарет. Що це далі таке? Єдине місце, де можна зцілитися від хвороб, позбутися негативних рис і закріпити позитивні риси. Кожному герою можна закріпити лише одну рису, тож добре подумайте перш ніж вибирати. Також у лазареті можна купити деякі ліки. Так. Так, наш
Ага, плюс одне очко здоров'я до максимуму очки здоров'я за реліквії, все це купується. Ну, до максимуму. До максимуму. Так, шкода. Я б хотів би, наприклад... Ага, терапія. Це те, що ми можемо закріпити, наприклад. Уста, кров, аптека. Бинти. Зцілює. Лікує під 10%. Знімає молочний компрес. Знімає сліпоту. Лавандум. Знімає стрес. Ну, це б я купив. Так, ну, ліки для загоювання в мене є вже. Оберіг. Плюс 20 здоров'я при лікуванні інших. Корисна штука буде для чумного лікаря, але поки недостатньо ось цих абещить. Ступка і товкачик. Аксесуар Diligence. Перед кожною зупинкою шанс виготовити припарки. Припарки... Ну, напевно, бинти та всяка... інша штука. Поки що не буду витрачати. І... The loathing whispers. Огида зростає. Плюс 10% витрати полум'я, плюс 20 шанс ворога отримати перевагу на початку бою. Так от, мені потрібно нашому лікарю дати ось цей лавандум. Лауданум. Для того, щоб він в наступному бою трошки знизив свій рівень стресу. Оу, здається, щось... Єретики! Що ж це таке? Це породження великого зла, що гніздиться на горі. Вони з'являються в таких місцях, як прохід забуття та оплот забуття. Останньою локацією перед трактиром завжди є оплот забуття. З єретиками завжди важко впоратися, але нагороди за таку перемогу варті боротьби. Крім того, перемога за ними ослаблює огиду. Доволі зловісні ці єретики. Так, що ми про них взагалі знаємо? Благовісник. Отримує мінус 50% шкоди під час наступного удару. Тобто в них має, є початково позитивна риса. Цей херовим може ухилюватися від однієї атаки. І вівтар. Живий вівтар, схоже на те. Взагалі мають купу здібностей. І доволі високу швидкість, адже бачите, атакують майже одразу після нашої розкрадачки і розбійника. Так, приготуємося. Так, осліплення. Можливо, варто бафнутися буде. Напевно, він юніт підкріплення дає бафи своїм тімгайтам, так би було. Так. Дасть нам ухиляння. І з осліпленням взагалі не варто атакувати. Так, вип'ю лавандум для того, щоб знизити свій рівень стресу. А то... І опір, напевно, бафну. А потім вже буду осліпляти противників. Нічне причащання. Ага, отримав бонус. Накрит удар. Доволі потужні, напевно, це буде складно.
пофаємося. Цей ж зараз ухилиться, скоріш за все. Ах, і цей ухилився. Хоча в нього мінус шкода була на ухилення. Так. Різьбання по плоті. То ще й полікував його. От зарада така. А, і він ще ж під скритністю. Його не можна атакувати безпосередньо. Що ж. Потрібно атакувати цього юнітів підтримки, можливо. Так. Схоже, потрібно знову використовувати лаванду і осліпляти. Хоча вони ж не атакують в основному, тут атакують ось ці два юніти. Благовісники. Так, це буде складний бій. Потрібно в першу чергу вибивати цей вівтор, інакше він їх буде постійно лікувати, я просто не зможу їх знищити. Тим паче ще й наш розбійник уже практично при смерті. Полегшення не часто відчувається в такі часи, тож насолоджуйтесь ним. Так, складний бій. Нічого не скажеш. Потрібно буде комбо застосувати на цьому вівтареві. Ну. Так, у нього 4 одиниці. Повинен би здохнути. Але... цим я не дістану. Потрібно все-таки полікувати, напевно. Критичне лікування. Невелика допомога в ідеальний момент. Пощастило, можна сказати. Крута анімація, скажіть. Зізнайся в гріхах. Так. Ну, повинен бездохнути, тому будемо атакувати інших. Хоча б до отрути вони не сильно мають великий опір. О, пощастило. Таки здох. This road cannot be walked alone. Полікуймо, бо може стати фатальним ця кровотеча і кількість противників ще доволі велика. О, господи, крити, які крити, навіщо мені таке? Сподіваюсь, зможу все-таки своїх тіммейтів вберегти. Ну добре, він діє осліпленням на нашого чумного лікаря, він все-таки
майже не бере участі в нанесенні шкоди. Так, 10 очок здоров'я залишилось. Так, скільки в цього повинен також здохнути. Ай, промахнувся. Шкода. Ну, щось в мене відчуття, що нашого войовника не вдасться вберегти. Вже немає можливості зцілення, можливо, навіть... Так, розбійник ще на порозі смерті, тому... Атакувати благовісника чи атакувати цього, але це і під бафами. А музика яка, оцініть. Наскільки сильно. Ще є шанс вилікуватися. Мені щастить. Так, а, і шкода не отруїло. Я думаю... Гра все-таки намагається нам допомогти і... так би мовити, захищає наших персонажів від того, щоб... The enemy weakens and wanes. Ворог слабшає і чахне. Lethality writ large. Шкода, цей кріт не пройшов, оскільки... Гра зберігає. На жаль, втрати неминучі. А і цей також на порозі смерті опинився. Ще один старий солдат складає голову в далекій землі. Смерть героїв, що ж це нам віщує? Загиблі герої не воскресають до кінця походу, але можуть брати участь у наступному поході. О, це дуже... хороше, так би мовити, полегшення для мене, оскільки я думав, що можливо ми взагалі їх втрачаємо на всю гру. Але схоже тут механіка трошки змінилася, наскільки я пам'ятаю, з першим Darkest Dungeon. Тобто ми маємо ще можливість використовувати войовника і розбійника в своєму. Якщо герой загинув, але ви відкрили додаткові класи в профілі, то в наступному трактирі до команди приєднується інший герой. Заміна герою буде надана випадковим чином із тих класів, які ви не вибрали на початку походу. У нових героїв не буде поліпшених навичок. А, такими нових героїв отримуємо. До складу підкріплення в кожному поході може війти лише один герой із кожного відкритого класу. Якщо герої з усіх наявних класів загинуть, у вас не залишиться варіантів для підкріплення в цьому поході. Останки героя. Коли герой гине, у вас є можливість перенести його останки, предмети інвентарю до наступного трактиру. Цим ви вшануєте його жертву, а натомість отримаєте свічки надії. Все-таки я повністю втрачаю певного героя, і мені потрібно буде наймати іншого героя. Ну, сподіваюсь на вас, розкрадачка та чувний лікарю. Ну, чесно кажучи, я, напевно, недостатньо сильно підготувався до цього походу, але... маємо те, що маємо. Це такий ретиків ми здолали. Ми всі полонені. Хто за життя, хто після смерті. Ми отримали, напевно, кілька крутих штук. Плюс одне загартування. Плюс 25 полум'я. Порив пітьми. Пам'ятна дрібничка. Плюс 50 опору отруті. На початку ходу ми маємо, якщо отруєні, плюс один стрес. І мінус, і плюс. Кривава підвіска. Плюс 66 опору кровотечі. Хороша штука. Останки героя. Дасть нам плюс 4 одиниці надії. Ну і кадани, знак спокою у нас вже були.
The loathing abates. Ну, і здається, нам залишилося тільки дістатися до трактиру. Ось він, рідненький. Ну і наша фінальна ціль, коли колись ми до неї дістанемося. Rest tonight. Відпочиньте сьогодні ввечері під мертвоотним поглядом гори. Парацельсум і Ендрі отримує рису. Компаньони відчувають себе збентежено, прибуваючи у трактир. 8 очок отримано за те, що ми дісталися трактиру, але втратили аж 2 героїв. Я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від Darkest Dungeon 2, чи хочете ви бачити продовження проходження цієї гри. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaVisio.